Війна в Україні, протести в Ірані, кліматичні кризи в Марокко та Перу. Усе це й більше на світлинах. Важливі події 2022 року. Що виставка дуже сильна, потужна. Тут треба задуматись, тут треба поміркувати над життям, над тим, що коїться не тільки в Україні, а й в світі в цілому. Понад 100 робіт із 23 країн світу представлено на міжнародній виставці World Press Photo 2023 у Дніпрі. Відвідувачі кажуть, світлини вражають. Є дуже цікаві роботи, соціально дуже вражаючі роботи, є гарні по світлу, по враженням, такі, тобто викликають вони відчуття. Глобальним переможцем конкурсу став український фотограф Євген Малолєтка. Зі своєю фотографією «Авіаобстріл пологового будинку в Маріуполі». Вона представлена тут в експозиції. І ця виставка подорожує десятками країн світу. Тобто ці фотографії бачать тисячі людей по всьому світу і дізнаються, що відбувалося в Україні у 2022 році. Дніпро – третє місто у всеукраїнському турі експозиції. Понад 2000 глядачів вже побачили виставку в Києві та Харкові. Виставка цього конкурсу в Україні була останній раз багато років тому. Ну, багато це в сенсі там 2015 чи якісь такі роки. Тобто не кожен рік цей конкурс проводить виставки в Україні. Саме з цього року зрозуміло, з яких причин, і тому що переможцем глобальним став українець, його серія з України. World Press Photo – це глобальна платформа, що об'єднує фотожурналістів. Виставка їхніх робіт триватиме до 24 лютого у Дніпрі в галереї «Артсвіт», а після відправиться до Одеси. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».